хто вбив Вадима Комарова. Особу підозрюваного не називають, але знаряддя вбивства вже досліджують. Передвиборча агітація лише державною. Від сьогодні набув чинності закон про мову. Весела і здорова вперше в Україні виходили недоношене немовля із вагою менш ніж півкіло. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. Я Олександр Васильченко. Добрий вечір. Один український військовий загинув минулої доби на сході. Ще троє дістали поранення. Ворог накривав наші позиції прицільним вогнем із великокаліберних мінометів та гранатометів. Загалом у штабі об'єднаних сил зафіксували 17 ворожих атак. Найбільше поблизу Водяного, Широкиного та Авдіївки. Українські бійці відповідали захисним вогнем. За даними розвідки, ліквідовано двох противників. Від початку поточної доби кількість ворожих обстрілів на фронті істотно зменшилась. ООН виділить 5 мільйонів доларів для покращення громадської безпеки на Донбасі. Гроші надійдуть упродовж наступних 3 років для підтримки та розбудови правоохоронних органів, служб надзвичайного реагування, а також інституцій, що забезпечують правове консультування населення та послуги з реінтеграції колишніх військовослужбовців. Проект є частиною глобальної програми ООН із відновлення та розбудови миру. У ці хвилини Радбез ООН у Нью-Йорк обговорює український мовний закон. Зустріч ініціювала Росія з другої спроби. Першу в ООН відкинули ще наприкінці травня. За словами представника України Володимира Єльчина, така наполегливість РФ за 5 днів до парламентських виборів в Україні свідчить про втручання у виборчий процес і є частиною гібридної війни. Натомість Київ та партнери скористаються цією нагодою, щоб обговорити 5-річницю збиття Боїнга на Донбасі, невиконання Росією рішення Міжнародного трибуналу про звільнення моряків та ескалацію на Донбасі. І саме сьогодні в Україні набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Верховна Рада проголосувала за цей документ 2 місяці тому. Згідно з ним, володіти українською та користуватися нею зобов'язані президент, голова Верховної Ради, прем'єр-міністр, усі члени уряду, керівники держустанов та підприємств, чиновники усіх рангів, поліцейські, судді, адвокати, нотаріуси, педагоги та лікарі. Щоб отримати українське громадянство, віднині треба буде складати мовний іспит. Також закон визначає особливості використання української в ЗМІ. За 5 років стане чинною норма, за якою квота на український контент в ефірі телеканалів становитиме 90%. І вся передвиборча агітація віднині має бути лише державною, українською мовою. Про це повідомили у Нацраді з питань телебачення та радіомовлення. Політична реклама в ефірі, а також теледебати повинні дублюватися мовою жестів та українськими субтитрами. В окремих населених пунктах дозволено розповсюджувати матеріали передвиборчої агітації, виконані українською і перекладені мовами корінних народів та національних меншин. Підтримати селян та не допустити продажу землі. Таких дій очікують жителі Запорізької області від політичної партії «Опозиційна платформа за життя». Саме там сьогодні з робочою поїздкою побував співголова партії Юрій Бойко. Більше подробиць у наступному репортажі. Не продавати сільськогосподарських земель. Саме з таким проханням жителі райцентру Оріхів у Запорізькій області майже в унісон звернулися до народного депутата Юрія Бойка. Землю можуть скупити іноземці. А земля годує всіх. Це наше найголовніше багатство України, яке в нас є. Земля. Уже в нас немає нічого. Співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко заспокоює. Його політсила цього не дозволить. Суспільство не готове до продажу землі. Не буде такого, не буде цієї так званого вільного ринку, тому що доки не буде жорстке законодавство по захисту і власників паїв, і фермерів, і самої землі, ніякого продажу не буде. А ще «Опозиційна платформа за життя» обіцяє підтримку малим фермерським господарствам, адже саме вони створюють робочі місця в селах. Окрім цього, людей бентежать і інші питання. Всі жителі району хочуть, щоб були тарифи доступні на газ. Улучшилось взагалі благосостояння життя людей. Пенсії хвилюють стариків. І на ці питання є відповіді, кажуть в «Опозиційній платформі за життя». Ми знизимо ціни на поставляємо російський газ. І ми в августі вже підпишемо новий контракт по поставкам газу в країну.
по которому газ будет дешевле на 100 долларов, те, которые сейчас по документам тот же газ продают нашим людям дороже, заводя ему, показывая, что он типа заведенный из Европы. И мы уже об этом договорились, и так будет. А что такое дешевле газ? Это дешевле хлеб, дешевле сахар. Все товари, которые человек покупает каждый день. Загалом питань до політика в невеличкому Оріхові було чимало. Їх ставили як на зустрічі, так і просто на вулиці. Юрій Бойко обіцяє почути кожного. Костянтин Редін, В'ячеслав Нікіфоров, новини, телеканал «Інтер», Запорізька область. У Верховній Раді сьогодні обговорювали реформи в енергетиці. Зокрема, перші результати запуску оптового ринку електроенергії. Нагадаю, відповідну біржу в Україні створили 1 липня. Дискутували представники Кабміну, постачальники та споживачі. Учасники зустрічі зауважили, запуск оптового ринку електроенергії відбувся успішно і майже непомітно для споживачів. Обговорили і проблеми, виявлені за перші 3 тижні роботи. Я б хотів би звернути увагу транспортних компаній, які працюють сьогодні на ринку. Слухайте, ну не можна під час, так сказати, дуже непростих рішень вписувати в договори штрафи 49% за перебор або недобор електроенергії, які на сьогоднішній день споживають підприємства. Тому ми працювали над тим, щоб фінансово стабілізувати наше підприємство, і водопостачання, і теплопостачання, і приймали закон 1730 по реструктуризації боргів. І скажу відверто, на сьогоднішній день, якщо взяти з 1 січня 2019 року, підприємства галузі розраховуються практично вчасно. Поліція Черкас встановила особу ймовірного вбивці місцевого журналіста Вадима Комарова. Принаймні кілька днів тому Придніпровський районний суд дав дозвіл слідчому провести молекулярно-генетичне дослідження сокири та молотка, вилучених під час санкціонованого обшуку в оселі підозрюваного. Нагадаю, зранку 4 травня в середмісті Вадимові Комарову завдали щонайменше 3 потужні удари по голові. Через травми журналіст понад місяць пробув у комі, з якої так і не вийшов. У ніч на 20 червня помер, а поліція перекваліфікувала провадження на умисне вбивство. У день смерті журналіста поліція навіть оприлюднила відео з ймовірним нападником, але встановити його особу так і не змогли. І ось 4 дні тому на сайті судових рішень з'явився дозвіл на проведення досліджень можливих знарядь вбивства. Щоправда, в обласному управлінні Нацполіції цю інформацію поки що не підтверджують, але не спростовують. Які проводяться слідчі дії, це питання виключно слідчого, і слідчий має право розголошувати, не розголошувати. То я вам кажу, особи не затримані жодна, і особам не оголошено про підозру на сьогоднішній день. Святошинський райсуд Києва відпустив під домашній арешт обвинуваченого у розстрілі учасників Євромайдану. За висновком суду, утримання колишнього співробітника Беркута Сергія Тамтури недоцільне. Інших обвинувачених співробітників спецроти Павла Аброськіна, Сергія Зінченка, Олександра Маринченка та Олега Янішевського залишили під вартою ще на 2 місяці. Американський президент відзначився ще одним скандальним висловлюванням. Його звинувачують у расизмі через заяву на адресу 4 темношкірих конгресменок. Як світові лідери відреагували на слова Трампа? І чому через це стався ще один скандал вже у Лондоні? Далі в матеріалі Світлани Чернецької. Цим 4 жінкам американський президент наказав забиратися геть у свої країни. Мовляв, якщо щось не влаштовує США, нехай спочатку наведуть лад на своїх батьківщинах. Це при тому, що 3 з них народилися і виросли в Америці. І лише одна переїхала сюди ще дитиною. Її сім'я – біженці із Сомалі. Це відверта расистська атака на 4 законно обраних членів Палати представників. Усі вони – темношкірі жінки. Це програма білих націоналістів. Конгресменкам дісталося через те, що критикували Трампа за жахливе ставлення до біженців на кордоні США. Скандал вийшов далеко за межі країни. Прем'єр-міністр Великої Британії, Нової Зеландії та Канади назвали висловлювання Трампа неприпустимим. Це зовсім не так, як ми звикли в Канаді. Канадієць – це канадієць, і розноманіття нашої країни є однією з наших найсильніших сторін, джерелом незмінної стійкості та гордості для канадців.
А в Британії американський скандал породив власний. Двох кандидатів у прем'єр-міністри звинувачують у тому, що вони бояться образити Трампа і не називають речі своїми іменами. І Борис Джонсон, і Джеремі Гант засудили висловлювання президента, але расистським його так і не назвали. Чи було це висловлювання Дональда Трампа расистським? Я вже казав, що це неприпустимо для такої сучасної багатокультурної країни. Я просто-напросто не можу зрозуміти, як лідер держави міг таке сказати. Чому ж ви тоді не називаєте це расизмом? Я вже висловив свою думку про слова президента Трампа. Містер Реган, чи було це висловлювання расистським? Послухайте, я міністр закордонних справ, а це президент країни, яка є нашим найближчим союзником. Тож це не вирішить ситуації, якщо я вживатиму такі слова щодо президента США. Троє моїх дітей, наполовину китайці, вони громадяни Британії. І якби хтось сказав їм їхати назад до Китаю, я був би обурений. Сам Дональд Трамп перепрошувати не збирається і далі стоїть на своєму. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Замість медового місяця – лікарняна палата. Майже півсотні людей отруїлися під час святкування весілля на Рівненщині. Інфекційне відділення приповнене, а пацієнти й далі надходять до медзакладу. Усі деталі з'ясовували наші кореспонденти. Ще два дні тому Тетяна та Микола були щасливими нареченими, а тепер стали пацієнтами інфекційки. Сюди молодята потрапили, щойно відсвяткували весілля. Всі заболіли, всі дядьки, тітки дзвонять і звернулись вже в лікарню. Мені не було нічого, потім в годин 11 вже мені стало погано, і ми викликали швидку, бо вже дуже було погано. Мій тато, з ним все нормально, а там сестри, брати. Молодята кажуть, непокоїться за гостей, адже їх на святі була майже сотня. В нас в інфекційному відділенні 20 ліжкомісць, в дитячому відділенні 25. Тобто 45 хворих в цих двох відділеннях будуть розміщені. Щоб не розвертати додаткові ліжка, будемо скеровувати в обласні лікарні. Зараз пацієнтів тут майже півсотні, з них 10 дітей. Наймолодшому 2 роки. Це також гості з дня народження. Усі вони харчувались в одному – кафе в селі Мізоч, поблизу Рівного. Скарги приблизно у всіх однакові. Після надання медичної допомоги декому стало набагато краще, а дехто просто з незначною тенденцією до покращення. Кафе, де справляли весільну гостину, нині не працює. Усередину нашу знімальну групу не пускають. Представник закладу запевняє, там проводять дезінфекцію. Переконує, за чистотою в закладі стежить особисто, чому отруїлись гості, і гадки немає. Неділя була весілля, в суботу було все куплено, все привезено в суботу. За 2 години все було ставлено, все оброблено, не знаємо все. А от працівники Держпродспоживслужби знайшли порушення. Не надали ніяких документів, які би засвідчували безпеку, якість тої сировини, з якої вони готували ці страви. Не надали нам медичний книжок даних працівників. За втрачене здоров'я постраждалі вимагатимуть компенсації. Вони очікують результатів досліджень, щоб знати, чим саме отруїлися. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. В одному з районів столиці за ніч зрубали понад 50 дерев, які мешканці будинку роками висаджували власним коштом. Що це, набат вандалів чи спланована операція забудовників? З'ясовувала Ольга Клюєва. Отак варварський якимсь сікачом чи чим. Ці зрубані під корінь молоді абрикоси та вишні Людмила Юнкевич власноруч вирощувала з кісточок. 3 роки тому пенсіонерка посадила на подвір'ї 10 саджанців, і цього літа на них вперше з'явились плоди. Побачене того ранку досі змушує жінку пити заспокійливе. Це шок, що можна топором прийти і вирубати усе зараз. Що воно 3 роки росло. То і навіщо за одну ніч зрубав понад 50 дерев на галявині перед будинком. Сусіди кажуть, бачили жінку, яка ходила із сокирою біля під'їздів. А напередодні працівники ЖЕКу обурювались, що молоді дерева начебто заважають косити траву. Активісти припускають, що саме ЖЕКівці могли затіяти вирубування через конфлікти з мешканцями. Підозра дуже велика, тому що в нас конфлікт із ЖЕД. Вони всяко сприяють нам, підніжки ставлять, що ми не організували і не вийшов цей будинок у ОСББ. Працівники ЖЕКу переконують, дерев не рубали, а люди побоюються, що насправді знищення зелених насаджень може бути першим сигналом перед початком забудови галявини. Зазвичай в Києві, де ми знаємо, є проблема хаотичної забудови, це може бути просто першим тестом на активність співвласників сусідніх будинків. Говорити, що, власне кажучи, вони застраховані від того, що
в одну ніч може і не стати цих дерев, або з'явиться забор під будівництво, ми також не можемо. Крім плодових дерев, тієї ж самої ночі невідомі зрубали два десятки екзотичних катальп. Ці екзотичні рослини один з мешканців купив власним коштом і декілька років дбайливо виходжував, щоб ті пережили холод і спеку. Подивіться, він поставив ось сюди трубочку, наливав під корінь води і закривав камінцем. І це на сутки зберігало вологу, берегли досить, через що дуже больно, коли ці дерева так безщадно і поламали. Обурені вандалізмом мешканці звернулись до поліції, правоохоронці почали розслідування. А пані Людмила намагається врятувати, бодай, декілька дерев, які не дорубали зловмисники і які ще мають шанс вижити. Врятували яблуньку, он, яка не до кінця зрубана і не впала, он зав'язали, глиною обмазали. Ольга Клюєва, Володимир Дєдов, новини телеканал «Інтер». Історична подія для українських борців. Уперше спортсмени стали учасниками дитячого чемпіонату Південної Америки з бразильського джиу-джитсу. Стартують змагання цієї неділі у Ріо-де-Жанейро. Українські чемпіони вже там і активно готуються до поєдинків на тренувальних зборах разом із бразильськими спортсменами. Я готовий перемагати. Я готов побіждати бразильців. Я хочу виграти чемпіонат Южної Америки. Вони не раз вигравали чемпіонати Європи та світу з бразильського джиу-джитсу серед дітей, а тепер змагатимуться за першість у цьому ж виді спорту із самими бразильцями. Вихідці зі спортивного клубу Кропивницького, у якому тренується понад 500 дітей, уперше представляють Україну на чемпіонаті такого рівня. Пожалуй, это самый мощный, самый конкурентный, самый крупный чемпионат в мире бразильского джиу-джитсу. Мы специально заблаговременно за две недели приехали в Бразилию для того, чтобы акклиматизироваться, а также пройти специальный тренировочный сбор. Напередодні наші борці змагалися на чемпіонаті світу з джиу-джитсу в Арабських Еміратах. З-поміж 10 000 учасників двоє українців вибороли звання чемпіонів світу. Ще двоє принесли команді срібну та бронзову медалі. Це стало поштовхом до змагань нового рівня. В Бразилії нам буде нелегко, тому що нам предстоїть сражатися проти бразильців, родоначальників нашого віду спорту. Но, тим не менше, наші ребята готові на 100%. Ми пройшли серйозний тренувальний збір. Вони готові як фізично, так і технічно, але, прежде всього, морально. Щодня в наших борців у Бразилії посилені тренування. Уже найближчої неділі, 21 липня, шестеро наших борців змагатимуться за звання чемпіона Південної Америки із джиу-джитсу серед дітей. Вони будуть єдиними європейцями серед 3 000 бразильців. Анастасія Старовойт, новини, телеканал «Інтер». Львівські медики вперше в Україні виходили недоношене немовля завважки менш ніж 0,5 кілограма. За життя дівчинки боролися не один місяць. Сьогодні крихітка святкує свій перший день народження. На уродинах Іринки побувала і наша знімальна група. Кульки, тортик і свічка. Замість батьків та рідних Іринку з першим її днем народження вітає медперсонал обласного неонатального центру. Іринка разом з братиком народилися на 23-му тижні із вагою 480 грамів. Хлопчик не вижив. За життя дівчинки боролися неонатологи Львівської обласної клінічної лікарні. Стан її при поступленні був вкрай важкий. Вона була залежна повністю від апарату штучного дихання, від великої кількості медикаментів, від великої кількості обладнання, від великої кількості різних розчинів. Все це підтримували у її життєві функції. Недостатній розвиток нервової системи, легень, серця, нирок, органів травлення, імунної системи. Все це позаду, кажуть медики. Сьогодні Іринка здорова та енергійна дівчинка. На сьогоднішній розвиток вона має затримку психомоторного розвитку рівно на той період, що вона була недоношена. Але вона не має дитячого церебрального перелічу, вона адекватно емоційно розвинена дівчинка, ви зрештою то бачили. І так, вона зараз потребує окулярів, бо вона має косину, але ми уникли ретинопатії недоношених, яка може викликати сліпоту. Справжньою сім'єю для Іринки стали медпрацівники. Дівчинку часто провідують мами діток, які тут лікуються. І жодного разу млечу не відвідали батьки. Вона дуже любить, коли з нею спілкуються, коли з нею розмовляють. Вона вже так нас впізнає, нас знає. Вона сміється, вона кличе нас, коли, наприклад, ми йдемо в інші палати, вона сама, їй сумно, вона починає, ну, по-своєму там агукати, і вже ми знаємо, що Іринка нас кличе. Велика, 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 велика.
Тепер на дівчинку чекає інше життя. Медики готують необхідні документи, щоб передати її до будинку дитини. Христина Лишенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер, Львів. І на цю годину у нас все. Мої колеги вже готують випуск «Подробиці о 20-й», тож не пропустіть. А я прощаюсь до завтра. Гарного вечора.